Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Російські системи протитанкових оборонних споруд, лінія Вагнера, що зводиться в Луганській та Донецькій областях України, а також Білгородській області РФ, є неефективними протитанків, але можуть перешкодити просування іншої техніки, в тому числі й військової. Про це розповіли жителі міста Сватове Луганської області на прохання кореспондентів видання діалог ЮЕЙ вони поспілкувалися з бойовиками на законних збройних формувань ЛНР, другої АК у складі ЗС РФ, які контролюють цей населений пункт. Як Відомо лінія Вагнера є системою бетонних тетрейдерів з металевими петлями зверху і з боку, взаємопов'язаних між собою сталевими ланцюгами, росіяни, розпорядившись будувати такі зміцнення, розраховували уповільнити контрнаступ ЗСУ у східних областях України. Наскільки ефективна дана оборонна споруда? За словами одного з колаборантів із Луганська, які воюють на Донбасі з 2014 року. Лінія Вагнера ефективна проти БТРів, позашляховиків та деякої іншої військової та цивільної техніки, особливо якщо водій таких машин влітає туди на пристойній швидкості. Щодо танків, то за інформацією про російських бойовиків піраміди їх практично не зупиняють. Нагадаємо, що російські окупанти, можливо, під Луганськом будують нову лінію Вагнера у самому обласному центрі, помічені вантажівки з тетрадрічними пірамідами. Інформація про будівництво нової лінії Вагнера під Луганськом почала з'являтися ще місяць тому у російській змі. Зважаючи на це, на оборонному рубежі Сватово Крімнав окупантів справа зовсім погана. Ймовірно, що вони звідти збираються відступати, тому й прагнуть якнайшвидше підготувати нові оборонні рубежі. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.